Верховна Рада о 16-й годині розгляне подання президента щодо впровадження в Україні воєнного стану. За законом, це правовий режим, який поширюють на всю територію держави чи на її окремі регіони у відповідь на збройну агресію, або якщо існує небезпека суверенітетові та цілісності країни. До того ж, можуть суттєво обмежити права громадян. Для впровадження воєнного стану необхідне рішення РНБО. Президент своєю чергою готує відповідний указ та вносить його до парламенту. В разі схвалення, для якого потрібна більшість – 226 голосів, указ офіційно оголошують і він набуває сили. Впровадження воєнного стану передбачає суттєве обмеження прав громадян, яких саме має бути зазначено в указі президента. У законі України про правовий режим воєнного стану йдеться. Запроваджуючи воєнний стан, держава має право запроваджувати трудову повинність для осіб, не залучених до роботи в оборонній сфері та сфері забезпечення життєдіяльності населення, примусово відчужувати майно, що перебуває у приватній або комунальній власності, запроваджувати комендантську годину, встановлювати особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, забороняти громадянам, які перебувають на військовому обліку, змінювати місце проживання, інтернувати, тобто обмежувати свободу пересування громадян іноземної держави, яка загрожує нападом чи здійснює агресію проти України. Нагадаємо, нині на Донеччині та Луганщині працює режим надзвичайного стану. На відміну від воєнного, надзвичайний стан не передбачає загальної мобілізації та залучення громадян до трудової повинності, дозволено мітинги, демонстрації та волонтерську діяльність. За умови надзвичайного стану неможливе вилучення автотранспорту та житла. Він обмежує користування соціальними мережами та діяльність ЗМІ. Також за надзвичайного стану держава може отримувати іноземну допомогу, зброю та гроші. Закон про правовий режим воєнного стану суттєво обмежує політичну діяльність. Можна забороняти мітинги та будь-які масові заходи. Щодо повноважень президента, Верховної Ради та Кабміну, то їх зупинити за умов воєнного стану неможливо. Так само, як і проводити будь-які вибори під час воєнного стану. А передвиборна кампанія в Україні має розпочатися за 90 днів до волевиявлення, а це 31 грудня. Якщо воєнний стан запровадять, то це може стати причиною для перенесення виборів. Але президент має право дочасно скасувати дію воєнного стану.